За статистикою, 5% українців інфіковані вірусним гепатитом С. Захворювання уражає печінку та інші внутрішні органи і тканини. Зараження відбувається через контакт з інфікованою кров'ю, після її переливання чи небезпечних медичних процедур. Можливе передавання також статевим шляхом та від хворої матері дитині. Вірус гепатиту С є головною причиною раку печінки. Майже 80% випадків проходять безсимптомно. Навіть гепатит С називається ласкавим гепатитом, бо клінічно він ніяк може не проявлятися. Проблема у світі вірусного гепатиту С вирішена. Він повністю виліковується. 28 липня – Всесвітній день боротьби з вірусними гепатитами. Аби ще раз нагадати про проблему та увагу до власного здоров'я, у Рівному організували безкоштовну акцію. Ініціювали її благодійна організація «Наше майбутнє» разом з обласним центром громадського здоров'я. Дуже просто обстежитися, дуже швидко можна дізнатися результат. І є на сьогоднішній день лікування є доступне абсолютно для кожного жителя нашої області. Для того, щоб позбутися вірусного гепатиту С і Б, це однозначно потрібно раннє виявлення. І для того обов'язково потрібно ось такі скринінги по вірусних гепатитах С. Минулоріч на аналогічній акції перевірилися близько 200 жителів. Близько 11% з них були інфікованими. Сама ж процедура тестування швидка, а результат можна отримати через 15 хвилин. Коли в людини є антитіла до вірусного гепатиту С, появляються дві поділки, тобто С і Т. Т означає антитіла до вірусного гепатиту С. Це не є остаточно, що людина вже має гепатит. Це організм стикнувся з вірусом. Є такі, що знають, приходять повторно провіритися, чи дійсно це. Чи тести ефективні? Є люди, що плачуть, істерика, паніка. Рівняни, які прийшли перевіритися на гепатит С, розповідають, це насамперед турбота про власне здоров'я. Це справді дуже неприємна болячка із запахом, трупними цими запахами. І за цього хотів перевіритися, бо переживає. Справді, я вважаю поворотити не тільки на гепатит С, але й на ВІД, той самий СНІД, цукор. Людина, в більшості випадків людина не знає, що в неї СНІД або ВІЛ. Косметологи, оце все ці послуги. І в нас немає достатнього контролю, щоб бути впевнений, куди ти приходиш, що ти робиш і як з тобою повелися. У мене особисто людина померла від цієї хвороби, то я, наприклад, якось це таке вже в мене, можна сказати, фобія. Медики наголошують, в області зберігається тенденція до збільшення хворих на гепатит С. Тому увага до власного здоров'я – важлива звичка, яка має бути у кожної людини. Наталія Яволяник, Сергій Савта, телеканал ITV.